З вами знову я. Дуже радий вийти в ефір. Зараз простір дозволяє мені частіше бувати з вами, навіть віртуально. І сьогодні саме є такий день. Сьогодні я буду відповідати на ті питання, що ви мені писали, да? Бо не завжди я можу відповісти на ваші питання, коли ви пишете в коментарях, тому я вирішив їх назбирати. І зараз, сьогодні в мене не буде специфічної теми, я буду відповідати на ті питання, що ви ставили раніше. Якщо у вас є якісь питання, ви також можете їх писати, я буду їх коментувати та відповідати на них. А зараз почну з тих питань, що ви мені ставили трошки раніше. Отже, друзі, наше перше питання – це про цілі. Да? Цілі, що цінного, навіщо ставити цілі, як ставити цілі. І взагалі розкажіть щось про це. По-перше, що хочу сказати, да, про це, про цілі. Те, що цілі, вони допомагають нам жити. Якщо у людини є якась ціль, її життя буде щасливіше, а якщо цілі нема, і то життя може здаватися так начебто безцільне, да? Без сенсу. Да? Цілі, вони дають якийсь сенс. От якщо у мене є якась класна ціль, це дуже сильний ресурс. Навіть Віктор Франкл, такий психолог, що був в концлагері, і він зазнав тортур, знущань від фашистів. Він помітив, да, що люди в концлагерях, у яких була якась мета, якась ціль, їм набагато легше було переносити страждання. Да? А оті люди, які втратили будь-які надії, будь-які цілі, заради чого переносити ці страждання, їм було важко. Тому дуже рекомендую, друзі, ставити перед собою гарні, класні, надихаючі цілі. Це допоможе вам емоційно, у вас буде якась мета, якийсь сенс життя. Що ще цінного в цілях? Цілі мають відповідати вашим цінностям. А цінності, це наші маленькі цілі. Чому важливо знати свої цінності? Тому що, по-перше, вони дійсно допомагають визначити свої цілі, і вони дуже пов'язані. Ось, наприклад, якщо моя цінність – це гарна фігура, якщо моя цінність – здоров'я, гарно виглядати, то мені набагато легше вибрати, що зараз їсти. Чи це яблуко, чи це тістечко. Да? У мене не буде сумніву вибирати або тістечко, або яблуко. Я буду вибирати яблуко. Чому? Тому що в мене є цінність. Гарна фігура, у мене є цінність, спорт, у мене є цінність, гарно виглядати. І от моя цінність і моя ціль, вони дуже пов'язані, і вони набагато спрощують систему виборів. Мені легше вибрати. І тому, коли я знаю, наприклад, або у відносинах, наприклад, мені хтось сподобався, мені сподобалась ця людина, але потім я дізнаюся, що людина є або заміжня, або в неї є хтось. І тоді я розумію, а моя цінність – це вірні моногамні відносини. І моя внутрішня цінність – ніяких любовних трикутників. І тому я кажу собі, ні, це не моє, і я у це входити не буду. Тобто, про що я вам хочу сказати, да? Що знання своїх цілей і своїх цінностей набагато спрощує життя, і тоді вам легше буде прийняти рішення. Що ще можна сказати про це? Інколи цінності можуть конфліктувати. Наприклад, моя цінність – це сім'я, і проводити час з сім'єю. І ось тут мені пропонують якусь дуже класну роботу, і там дуже... я матиму гарний заробіток, але з іншого боку я можу дуже часто бути відсутній, і вона буде займати багато часу, ця робота. І тоді буде конфлікт цінностей. Конфлікт, чи мені вибрати роботу, чи мені більше часу проводити з сім'єю. І тут дійсно треба домовлятися, треба знати, яка цінність зараз болить найгірше. Да? І дійсно, треба робити таку внутрішню домовленість із собою. І дуже класно, якщо у вас є така
здатність домовлятися всередині з собою і розставляти пріоритети, що зараз пріоритетніше. Але коли цінності в конфлікті, має бути якась компенсація для іншої цінності, що постраждала. Наприклад, ви вибрали роботу. Ви можете домовитись, що це буде тимчасово, це не буде, наприклад, на все життя, і буде якась компенсація. Ну, наприклад, я йду на цю роботу, щоб купити нову квартиру. І нам буде де жити, я купляю квартиру, і потім ми пересмотримо оцю роботу, я не буду там знаходитись вічно. І якщо це домовленість, вона дійсно цінна і для іншої сторони, для сім'ї, то може сім'я може погодитись. І на протязі, да, коли ми рухаємося до цілі купити квартиру, да, можна якось зустрічатися з сім'єю, проводити час з сім'єю. Тобто має бути якась компенсація для тієї цілі, що зараз не задовільняється. Да? І тоді не буде цього внутрішнього конфлікту. Але про що це я кажу? Коли ви знаєте свої цілі, коли ви знаєте свої цінності, вам буде жити набагато легше. Людина, що знає свої цінності, що живе відповідно до своїх цінностей, що знає, що має ціль, це ознака зрілої, сильної, стабільної, психічно стабільної людини. Тобто це дуже гарна ознака, якщо у вас є ціль і ви знаєте, яким цінностям вона відповідає, і ви рухаєтесь до своїх цінностей. Ось така невеличка порада щодо цілей і щодо цінностей. Друзі, якщо вам це відгукується, напишіть. Також можете ставити свої питання, а я переходжу до іншого питання. Інше класне питання, що я тут маю від вас, це здорові обмеження. Здоров'я про обмеження, да? Про кордони. Да? І знову ж таки хочу сказати, що людина, яка може ставити здорові обмеження або самій собі, або іншим, це також ознака сильної, психічно здорової людини. Тобто кордони і вміння ставити ці кордони, знати свою межу, обмежувати себе або когось в чомусь, це... І ще раз наголошую, здорове обмеження – це ознака сильної психічно стабільної людини. Що це значить? Да? Є багато людей, що взагалі не можуть ставити кордони. Що значить ставити кордони? Сказати «ні», сказати «зі мною так не можна», або вони не можуть втримати себе від того, щоб не з'їсти оце тістечко, да? Або щоб не закурити. Або, наприклад, коли вони п'ють, вони не знають оцієї межі. Вони нап'ються, вони будуть пити, коли зовсім тіло не відмовить і вони не відключаться. Так? Тобто, про що це каже? Да? Що у людини є проблема з кордонами. Да? І вміння ставити кордони, це вміння можна розвивати. І чим більше ви будете розвивати оцю здатність ставити кордони, тим ліпше і тим здоровіша буде ваша психіка і ваша особистість. Кордони – це добре, але кордони мають бути здорові. Інколи деякі люди, у них є люди, що взагалі не можуть ставити кордони, а є люди, що мають дуже жорсткі кордони, до них не підійди. Вони такі агресивні, які нападаючі. Кожен час захищаються. Тобто, або, наприклад, переслідують своїх дітей. Дітям те не можна, те нельзя, туди не ходи, з тим не спілкуйся. Тобто такі кордони, наче мур, наче така якась тюрма. То оцей нездоровий перекос в той чи інший бік, да, це не дуже добре. І оці люди, що ставлять такі дуже важкі кордони, да? Про що це може свідчити? Про якийсь страх, про якусь небезпеку.
Вони відчувають, що цей світ небезпечний, що світу не можна довіряти, і тому від нього завжди треба захищатися. І ці люди завжди будуть мати тривожність. Тобто проблема тривожності дуже пов'язана з недовірою. Недовірою, невірою в себе. Я не вірю, що я можу справитися, то я, якщо щось не трапиться, то я краще буду попереджати. І оця система попередження катастрофи, вона інколи може бути патологічна. Да? Туди не ходи, з тим не стикайся, це не роби, аби щось не трапилось. Да? Система попереджень стає патологічною. Розвивається гіперконтроль, да? Контролювання, розвивається оця постійна тривожність, і це також про недовіру. Тобто, коли кордони, обмеження стають аж занадто сильними, це не дуже добре. І коли кордонів взагалі нема, да, не можу сказати ні, не можу відмовити, не можу відмовити собі, ось з усім погоджуюсь, завжди мовчу, аби не руйнувати стосунки, це, мабуть, також не дуже добре. Ось що я можу казати про кордони, але ще раз наголошую, що кордони, здатність ставити здорові кордони, це здатність, яку можна тренувати. І чим краще буде здатність будувати здорові кордони, тим краще буде ваша психіка, спокійніша, і тим сильніша буде ваша особистість. Так, друзі, що ще? Що ще? Наступне питання, що я тут отримав від вас. Наступне питання – це про піклуватися про себе, любити себе. Да? Дійсно, що значить піклуватися про себе? Ну, це дуже багатогранне питання, але давайте так я скажу. Піклуватися про себе, з одного боку, значить не лякати себе. Тобто люди, які лякають себе, вони, мабуть, не дуже сильно піклуються про себе. Що значить лякати, залякувати себе? А дуже багато з нас любить себе залякувати. Нічого не вийде, нічого не, з цього гарного не буде. Тобто це небезпечно. Тобто це не це погана ідея, да? Тобто, а якщо щось, да? І ми багато з нас, ми майстри себе залякувати, да? Ось, наприклад, я хочу змінити роботу, і а дійсно в мене вдасться, а чи буде та робота краще за цю, а чи приймуть мене, а чи не буде гірше, так? І ми починаємо оцю залякування. І ось, друзі, пригадайте, скільки раз ваше самозалякування руйнувало вам ваше життя. Так? Я думаю, що багато разів. Так? І багато разів оця система самозалякування, вона руйнувала ваші плани, ваші амбіції. І це не про піклування про себе. Тому, якщо ви дійсно хочете піклуватися про себе, припиніть себе залякувати і почніть давати собі такі укріплюючі цінні послання, да? Цінні ствердження. Да? Коли ви будете стверджувати гарні речі про себе всередині, да? Тобто не ззовні, а саме всередині, бо сам себе ти не обманеш, да? Якщо ти можеш казати, я такий класний, а всередині в це не вірити, да? І залякувати себе, і корити себе, картати себе, то це самообман, і він рано чи пізно він проявиться. Тому піклування про себе, як варіант, це припинити себе залякувати. Так, що ще? Я не можу прийняти допомогу. О, дуже класна річ про прийняття допомоги. Деякі з нас колись відчули себе настільки самотніми, що вирішили, що ніхто більше, якщо ти сам про себе не попіклуєшся, ніхто про тебе не попіклується.
Можливо, це, а неможливо, здебільшого це з дитинства, да? Коли батьки були не дуже доступні, наприклад, емоційно або навіть фізично, да? То ми вирішили колись, що треба справлятися з усім самостійно. Ми були покинуті, ми були нелюбими, ми не були любимими, да? Тобто нас не любили. І ми звикли бути самотніми, звикли вирішувати все самостійно і віримо, що якщо я це не зроблю, да, то ніхто мені допомагати не збирається, і тому навіщо просити про цю саму допомогу. Ми були змушені стати сильними. Сильними, і бути сильними – це допомагало нам якось боротися з цим відчуттям самотності, вразливості. Да? Або, наприклад, якщо в дитинстві було дуже небезпечним, і вразливим було бути небезпечним, да? Ми вирішили бути сильними, самі себе захищати, самі про себе піклуватися. І ось ми виростаємо, і цей механізм, він залишається з нами. Да? Це відчуття самотності, відчуття, що ніхто допомагати не збирається, да? Ніхто піклуватися про тебе не збирається. Якщо ти сам про себе не попіклуєшся, то про тебе, до тебе нікому немає діла. Да? Тобто така складна система мислення. І тоді, якщо вона панує всередині, звісно, просити про допомогу буде важко, дуже важко. І чому? Тому що ми не віримо, що ми цю допомогу отримаємо. Тому що ми не віримо, що ми дійсно для цієї людини будемо важливими. Ми не віримо, що це окей просити про допомогу. Наприклад, якщо я попрошу цю людину про допомогу, вона дізнається, що я слабка. І це і може колись цим скористатися. Наприклад, да? Зараз я попрошу про допомогу, а потім вона мене буде просити. Да? І це про небезпеку, да? Про щось. А я не дуже готовий допомагати. Або, наприклад, якщо я попрошу про допомогу, я покажу цій людині свою вразливість, а вона потім піде і всім про це розкаже. То краще не буду просити. І ось це така складна, спотворена система мислення, да, що просити про допомогу негарно, це соромно, це небезпечно, бути вразливим, щось не знати, щось не вміти. Це настільки негарно, що людина відмовляється. Да? І тоді вона залишається самотньою, тоді вона залишається сам на сам зі своїми проблемами, і вона до цього це може призвести. До переконання, що світ не такий вже ласкавий, не такий вже добрий, да, і не такий вже турботливий. І в тому можна застрягнути на дуже великий час. Але в чому дилема, да, в чому конфлікт? Тому що завжди бути сильним неможливо. І рано чи пізно будь-яка сильна людина, вона стикається зі своєю вразливістю, і це може призвести до патологічних наслідків. Да? І насправді бути сильною – це не є ознака сильної особистості. Найсильніша особистість – це та, що може дозволити собі бути будь-якою. І сильною, і слабкою, і не відчувати за це сорому. Ось, наприклад, да, якщо є такий класний фільм про Наполеона, де він був посеред своїх генералів, і він отримав письмо від Жозефіни, і він заплакав. Заплакав в присутності своїх генералів. Він така людина сильна, що командує країною, що захватила багато інших країн, що веде війну. І ось він дозволив собі такі вразливі почуття в присутності своїх генералів. Ось вони стоять, дивляться, а він плаче. Про що це каже? Про силу особистості.
що я настільки сильний і впевнений собі, що мені однаково, що вони про мене подумають, чи вони будуть мене осуджувати, чи не осуджувати. Тобто він має таку привілегію плакати, бути вразливим в присутності своїх генералів і не втратити владу. Тобто це лише сильна людина, дійсно, яка відчуває цю силу, справжню силу, може дозволити собі будь-які почуття, бути будь-якою і при цьому не відчувати ані сорому, ні страху, нічого. Да? Тоді це дійсно сильна людина. А коли ти намагаєшся здаватися сильною, коли насправді ти не є такий, то це про твої слабкі сторони. Це твоє слабке місце, і бути завжди сильним взагалі неможливо. Да? Ось це про силу особистості та бути сильним. Да? Так, друзі, сподіваюсь, вам ці відповіді дають якийсь сенс. Якщо вам подобається, дайте мені знати. Дайте мені знати. Якщо у вас є якісь питання, також пишіть. Ну, я останнє питання відповім. Останнє – це питання про вину, да? Відчувати провину, позбавитись від провини, да, і взагалі механізм провини. Як позбавитись від провини? Ну, провина така важка тема, да, і є багато механізмів, чому виникає провина. Провина внаслідок травми, провина як відчуття совісті, або провина, така невротична провина. Мабуть, я про це вам скажу, що є люди, які взагалі відчувають себе винними усьому і завжди. Така вічна провина. Да? Вічна провина. Що можна про це сказати? Провина може бути або реальна, да? Реальна, тобто людина щось накоїла не дуже добре, вона відчуває за це провину. А може бути невротична, коли провини немає, або вона не настільки велика, щоб її так переживати. Да? І людина не може їй ці провини позбавитися. Чому це так буває? Оця невротична провина, як правило, вона навіяна. Що мається на увазі навіяна? Це хтось зовнішній вас переконав у цьому, і ви це прийняли, ви у це повірили. Да? Ось мені, минулий ефір, я там розказував цей ефір російською мовою, чому? Бо з народження я російськомовний, це є факт. Да? І в мене, в моїй системі мислення, це подобається це комусь, це не, чи не подобається це комусь. У мене мови не конфліктують. Я не конфліктую з мовами, я конфліктую з людьми. Да? І я конфліктую з людьми, а не з мовою. Мова – це система означення, да? Система позначень. Я взагалі, як лінгвіст, як філолог за першою освітою, дуже люблю будь-які мови і можу відокремити мову від людини. Але не всі це можуть. І ось є люди, які зі своїм внутрішнім конфліктом, вони намагаються мене створити цей конфлікт в мені, конфлікт провини, а чому не державною мовою, а чому не тією мовою. І я поважаю, це їх внутрішній конфлікт, вони мають на то якісь причини його мати, це їх, я не збираюся з цим спорити, сперечатись. Ви маєте право на свій внутрішній конфлікт. Але точно я не хочу вас внутрішній конфлікт пускати в себе. Дякую, я розумію, це є ваш конфлікт, але я не буду пускати ваш внутрішній конфлікт в себе. Да? І я не відчуваю, я не хочу відчувати за це провину. Тобто ви свою провину залиште собі, і не треба мені її навіювати. Тобто, і це про що? Повертаємося до слова кордони. Кордони. Ви маєте бути здатні будувати кордони, щоб не пускати невротичну провину
навіяну провину собі всередину. Тобто у мене є кордони, а чому, що мені допомагає будувати ці кордони? Мої цінності, бо я точно знаю свої цінності, я точно знаю, у що я вірю, да? І мої цінності, мої переконання, вони дозволяють мені знати багато мов, і мої мови не мають конфлікту, да? Всередині. Вроджена мова, набуті мови, вони не мають у мене конфлікту. І тому, про що я хочу сказати, якщо ви відчуваєте провину, перше, спробуйте зрозуміти, яка частина цієї провини це реальна провина, ось реальна, і ви 100% несете за це відповідальність. А яка частина навіяна? Яка частина невротична? Навіяна суспільством, навіяна кимось близьких, навіяна кимось з вашого оточення або з вашого минулого, мабуть, навіяна батьками, наприклад, про секс. Є багато провини про секс, да? Люди відчувають себе сексуальною, да, і мають за це провину. Да? Я багато працюю з сексологією, там багато ця провини, сорому. Це не одне і те ж саме, але механізми інколи дуже схожі. Да? Тому що вас робить винним? Хто вас робить винним? Да? Відповісте собі на ці питання і поверніть оцю провину, да, оці переконання тому, хто вам їх дає, тому, хто вам їх навіює. Не беріть собі в себе і навіювання переконання інших людей про вас, про те, хто ви є, як вам можна або як вам не можна. Пам'ятайте, провина – це механізм, який використовували батьки або дорослі в нашому дитинстві, щоб керувати нашою поведінкою. Навіть будучи з дорослими, ми використовуємо провину, щоб керувати поведінкою наших близьких. Як тобі не провина і так сором, так? Як ти міг мене не зустріти? Як ти міг таке мені сказати? Як тобі не соромно, так, це робити? Ми дуже часто використовуємо провину та сором, щоб керувати кимось, так? І це невротичні механізми, і, мабуть, їх треба позбавлятися. Тому, друзі, будуйте кордони, знайте свої цінності, майте свої цілі, вмійте відокремлювати невротичні якісь речі від реальних, да, раціональних речей. Дуже дякую вам за оці всі питання, що ви мені поставили. Сподіваюся, що я вам зміг дати якісь цінні поради, цінні інсайти з моєї доповіді. Буду чекати на наступні питання. Мені сподобалась ця система питання-відповідь. І тому бажаю вам гарного дня, бажаю вам радості, щастя, спокою. Хай ваші цілі здійснюються.